В Україні стартував новий сезон футзальної екстраліги. Деякі команди вже встигли провести перші матчі. Невдовзі до них приєднається Кардинал Рівне Стандарт. Зараз підопічні Олександра Бондаря готуються до дебютної гри. В обоймі тренера поки не всі гравці. Троє рівнян захищають честь збірної України на чемпіонаті Європи серед 19-річних. По цій причині перенесли календарну гру екстраліги з енергією. Тренувальний процес почався з 1 серпня. Тренуємося кожного дня. Поки що в режимі одного тренування в день. Як такої відпустки не було, намагалися підтримувати форму. Звичайно, важкі часи, але добре, що чемпіонат повернувся. Будемо сподіватися, що до початку першого тура підготуємо команду в належному стані. У міжсезоння склад рівнян поповнив 32-річний універсал Євген Ланко. Досвідчений гравець вже виступав за «Кардинал» у сезоні 14-15. У клубі розраховують підписати контракт як мінімум ще з одним новачком. Роль лідерів у новому сезоні візьмуть на себе вже звичні вболівальникам гравці. Один із лідерів команди Михайло Волянюк у передчутті успішного для себе особисто та всього колективу чемпіонату. Була дуже велика пауза. Дякуючи Богу і Збройним силам України, ми взагалі можемо займатися своєю улюбленою справою і вже нарешті почати якісь офіційні ігри. Тому всі в очікуванні, всі по максимуму очікують на цей сезон. Плани в мене покращити результативність хоча б в два рази, як мінімум, а там буде видно. Може хтось заб'є ще більше. Це ж таке. Цьогоріч у футзальній екстралізі змінився формат змагань. Команди розділили на дві групи – Захід та Центр. Першу гру у новому сезоні «Кардинал Рівне Стандарт» проведе 24 вересня у Львові проти «ІН-АЙТІ». А 1 жовтня рівняни на своєму майданчику прийматимуть Івано-Франківський «Ураган». Віце-президент рівненського клубу Михайло Кондратюк очікує на цікавий та сповнений несподіванок сезон. Немає наперед якихось аутсайдерів, немає визначених лідерів, хоча я думаю, що дійсно буде не просто грати з командами енергії, урагану, але я думаю, що такий, зважаючи на особливість цього чемпіонату, кожна гра буде особливою, і в кожній грі, я думаю, що у нас будуть так само несподіванки, неочікувані результати, сюрпризи, все це буде так само в наших розіграшах. За півроку без офіційних змагань рівненські футзалісти встигли зголодніти за спортивними баталіями. Упродовж літа гравці підтримували форму на відкритих майданчиках, проводили товариські зустрічі, а також брали участь у турнірах на підтримку ЗСУ. Зараз кардиналівці налаштовані поборотися за високі місця та подарувати позитивні емоції своїм уболівальникам. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.